Американське турне Шольца. У Вашингтоні зустрінуться друзі України. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вирушив до Сполучених Штатів на переговори з президентом Джозефом Байденом. Запланована зустріч з американськими конгресменами, зокрема, і з республіканцями. Чого очікує німецький канцлер, розкаже Тетяна Логунова. Курс на Вашингтон. Сьогодні в обід канцлер Німеччини вилетів до Сполучених Штатів. Візит робочий, але вкрай важливий. Про це свідчить хоча б той факт, що перед посадкою урядовий літак. Олаф Шольц вирішив зробити коротку заяву для журналістів і особисто проінформувати про головні теми переговорів з американськими партнерами. У мене будуть інтенсивні переговори з американським президентом. Зараз особливий момент. Йдеться про те, як Європа і США можуть зберегти і гарантувати підтримку України. Ми знаємо, що Україна захищається усім, чим має, але для подальшого захисту їм потрібна наша підтримка. Того, що вже пообіцяли Європа і США, поки недостатньо. Ми повинні знайти можливість зробити більше. Цей візит буде непростим, попри повне порозуміння між партнерами. Нині Сполучені Штати із Німеччиною єдині. Захід повинен допомогти Україні зупинити російську агресію. І саме ці дві держави є найбільшими донорами військової допомоги для українського війська. Утім, Шольц хоче віч-навіч запитати в Байдена, чого чекати далі. Чи погодить виділення допомоги для України американський Конгрес? І коли це станеться? Цей візит відбувається у важкий для України момент. Україні потрібна масивна підтримка, більше зброї. І ця зброя має надійти не за кілька місяців, а зараз. Європейський Союз, зокрема Німеччина, є важливим постачальником військової допомоги. Але частка Сполучених Штатів набагато вагоміша. Тому вкрай важливо, щоб німецький канцлер поговорив з американським президентом про те, наскільки високим є ризик того, що через тиск республіканців допомога з боку Сполучених Штатів буде зменшена. До такого сценарію у Німеччині теж готуються. Канцлер Олаф Шольц вже кілька разів публічно попереджав. Євросоюз має бути готовим посилити підтримку України, якщо її зменшать американці. Незалежно від того, коли це станеться – зараз, через спротив республіканців у Конгресі, або пізніше, у разі перемоги на президентських виборах Дональда Трампа. Європа готова. Звісно, Євросоюз – це складна структура. Але я думаю, що люди, які приймають рішення, все більше і більше розуміють, що у разі перемоги Трампа Європа більше не зможе покладатися на США. У Вашингтоні канцлер Німеччини проведе менше доби. Одразу після прильоту повечеря з конгресменами і зустрінеться з бізнесом. Ну а завтра Олафа Шольца чекають у Білому домі. Перемови з Джозефом Байденом проходитимуть тет-а-тет і триватимуть більше години. Прес-конференція поки що не запланована. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.